Замість евакуації автотроща на митниці у Черкасах середу дня знищили автомобіль. Кран-маніпулятор намагався прибрати старого запорожця, та коли його підіймав, щипці не втримали автівку і та зірвалась донизу. Від удару пом'явся каркас авто та повідчинялися багажник і капот. Розтрощену машину таки завантажили у ваговоз із другої спроби. Очевидець, який зафільмував ситуацію, написав, власник запорожця не засмутився, то нібито й так направлявся на утилізацію.